Ну що, друзі, уявіть, всього за 2 дні ви зібрали 50 тисяч гривень. Всю суму я передав волонтеру, якого особисто знаю, та впевнений, що всі гроші підуть за призначенням. З часом у спільноті каналу буде звіт про придбане обладнання. Я безмежно вдячний кожному, хто долучився до збору. А тепер розіграш! Спершу дізнаємось переможця головного призу – літачка радіоелектронної розвідки «Артеміс». У розіграші приймає участь всього 191 квиток, виставляю діапазон, та головний приз виграє номер 5. Ігор Козінов. Вітаю, літачок ваш. Тепер розігрую комікс «Привид Києва» та сувенірну монету від Національного банку України. Комікс перемагає номер 131. Марія Парі. А сувенірну монету 152. Артем. Вітаю переможців. Зараз я перевірю, чи є їх контактні дані. Артем, на жаль, не вказав контакт для зворотнього зв'язку, але в нього є коментар від друзів. Артем, будь ласка, зверніться до мене, якщо ви себе впізнали, для уточнення реквізитів для доставки. А тепер приз за найбільший донат. Модель зенітної артилерійської установки «Гепард». Я навіть не знаю, як презентувати цю людину, бо Дмитро вже в другий раз перевів одним платежем 30 тисяч гривень. Дмитро, велике вам дякую за вагомий внесок у спільну справу. На жаль, переможець Бандеромобіля так і не вийшов зі мною на зв'язок. З моменту розіграшу вже пройшло майже 2 місяці, тому вважаю справедливим заново розіграти цю діораму. Того разу приймала участь 307 квитків, встановлюю діапазон. Та новим володарем Бандеромобіля стає номер 23. Олег Прус. Вітаю, Бандеромобіль ваш. Ну що, друзі, дякую кожному, хто долучився до збору. Важливо пам'ятати, що головне не приз, а наша єдність навколо спільної мети – перемоги. Тому все у нас буде добре, ви у мене найкращі. До зустрічі, друзі!